Чудодійна пігулка, яка захищає від корони. До України привезли першу партію протиковідних ліків. Зі Сполучених Штатів доставили 60 тисяч курсів препарату. Їх незабаром мають розвести регіонами. Але приймати їх зможуть далеко не всі. Кому призначатимуть ліки, що про них кажуть американські медики, і чи погоджуються з ними українські фахівці, дізнавалися наші журналісти. У червоних капсулах, які штампує машина, те, що дарує надію всьому світу. Перші пігулки від коронавірусу. Препарат, який, включаючись в РНК, робить в ній помилки. І вірус робить багато помилок і зрештою не розмножується. Ці чудодійні пігулки під назвою Молнупіравір розробили у Сполучених Штатах ще торік. Відтоді їх також схвалила та закупила Велика Британія. Нині ж на протиковідні ліки чекає Італія й Австралія. Тоді як Україна свою партію вже отримала днями. Про постачання 60 тисяч курсів препарату на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив очільник МОЗу Віктор Ляшко. Роботу над контрактуванням Молнупіравіру ми почали ще в листопаді під час підготовки до чергової хвилі COVID-19. Зараз ці ліки допоможуть нам у боротьбі з хворобою та збережуть життя пацієнтам із груп ризику. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України. Тобто препарат зможуть отримати люди старші за 60 і ті, хто має зайву вагу, діабет і серцеві захворювання. Цей препарат повинен бути застосований виключно у людей із легким перебігом, якомога раніше після виявлення захворювання. Тоді він проявляє свою ефективність, приймається протягом 5 днів і запобігає переходу пацієнта із легкого ступеня важкості захворювання до середнього і тяжкого. Ефективність пігулки невелика – 30% і менша, ніж в аналогічного препарату Pfizer, що становить 90%. Фахівець найбільшої клініки Сполучених Штатів Кіт Ерміт Едж каже, навіть попри невисоку дієвість пігулки, вона може врятувати життя, лікує від усіх штамів, зокрема й омікрону. Омікрон має м'якший перебіг, ніж інші варіанти, але попри це люди із зони ризику можуть сильно захворіти. І ми неодмінно використовуємо ці ліки для тих, хто отримав позитивний тест на ковід протягом перших днів. Препарат ефективніший, якщо його почали вживати за кілька днів після діагностування хвороби. Та є й ті, кому ці ліки протипоказані. Його не рекомендується приймати беременним, його не приміняють до 18 років, оскільки він може впливати на рост костної і хрящової тканини. Тим часом у МОЗі додають, до квітня в Україну надійде ще 240 тисяч курсів препарату від коронавірусу. Пігулки розвезуть по медзакладах, призначати їх зможуть сімейні лікарі. І видаватимуть безкоштовно. Айміна Арнаут, Дар'я Сметанко, Тетяна Гаврилюк, Вікторія Шестакова та Леонід Попович. Деталі.